напад на неповнолітню, ненадійний балкон та фатальна сварка. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджес подій суботи, 27 травня. День жалоби. Сьогодні у Дніпрі оголошено День жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару. Нагадаємо, 26 травня російські війська завдали ракетного удару по поліклініці та ветеринарній клініці у місті. Внаслідок щонайменше двоє людей загинули та 32 особи поранено. Серед них двоє дітей. Довкола місця прильоту пошкоджені понад 30 багатоповерхівок та більш ніж 20 приватних будинків. Всім постраждалим під час трагедії міська влада надасть матеріальну допомогу. Напад на неповнолітню. У Кривому Розі чоловік намагався зґвалтувати 16-річну дівчину. Поруч із зупинкою громадського транспорту нападник схопив дівчину, повалив на землю, після чого вдарив по голові та намагався зґвалтувати. Поліцейські з'ясували, що нападником виявився місцевий житель, який раніше вже був засуджений за аналогічний злочин. Його затримали. Побиття пенсіонерки. У Кривому Розі затримано 42-річного чоловіка за замах на вбивство. Підозрюваний без причини завдав 64-річній жінці декілька ударів цеглиною по голові та втік. Нападника зупинили перехожі та утримували до приїзду поліції. У важкому стані містянку доставили до лікарні. Поліцейські затримали чоловіка та повідомили йому про підозру за замах на вбивство. Наразі триває досудове слідство. Фатальна сварка. У Дніпрі затримали чоловіків, які побили людину до смерті. Під час сварки нападники завдали чоловікові численні удари по голові та всьому тілу ногами та металевою палицею. Після скоєного правопорушники залишили місце злочину. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Поліцейські затримали зловмисників. Наразі триває досудове слідство. Ненадійний балкон. У Дніпрі жінка впала з балкону, який знаходився на 5-му поверсі. На місці події біля одного з будинків на вулиці Кондратюка поліцейські виявили на сходах підвалу місцеву мешканку 80 років. Як пояснив її чоловік, жінка вийшла на балкон, але той зненацька обвалився і вона впала вниз. Патрульні разом із рятувальниками та небайдужими людьми витягли жінку. Швидка допомога доправила її до лікарні. Наразі з'ясовуються усі обставини події. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного та спокійного вечора. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативного у соцмережах та на сайті. Бережіть себе!